Всім привіт-привіт! Це труба вихлопна з трактора John Deere 8430. Всі знають, що на старих тракторах прогорає оця частина. Зробили ми з нержавійки. Отак вона виглядає. Самі зварили, обрізали на ленточні полі, обварили тігом. Обрізали, тут на ленточки обрізали акуратно, там обварили спочатку полуавтоматом, зачистили, потім вже тігом обварили. Ну, блін, вийшло навіть дуже круто. Там рідна така вона під радіусна йде, а ми зробили під углом. Ну, якось то. Виглядає чудово. Я думаю, клієнтам понравиться.